Вдягайся, Банга! Бувай, тато! Кіара, розважся там із газелями! Я ж маю догнати Бангу! Аж не віриться, що ми з ним родичі. Колись наш Кайон виросте. Сподіваюсь. Це такий день, коли гасають навмання. Сонце гріє, всі дуріють від гуля. Як добре на роздолі, всі на волю, ось вона. Хочу з вами гратись і сміятись, там і я. Де сонце духняне. Розлітайтеся, швидко! У бурни та вибірни. Доганяй мене і не дожини. Це воно моє золоте життя, я люблю його. Банга, Кайон. Це воно моє золоте життя, як люблю його, як люблю його я. Ну що, попався, Банга? А от і ні, дивись, ще лупи! Банга!